Святковою лінійкою відкривають корпус Хмельницького ліцею номер 17. Навчатимуться тут учні з 1 по 4 класи. Розпочали зводити новий корпус, бо приміщення початкової школи збудоване давно та має невеликі класи, каже директор цього навчального закладу Вадим Пірох. На жаль, там класи невеликі, до 30 квадратів, тобто розмістити повноцінно учнів, на жаль, не було можливості. Крім того, враховуючи нові вимоги нової української школи, що дитина має мати простір також для себе. Тому саме це прибудова нам дуже багато чого дала. Для людей з інвалідністю нова будівля оснащена пандусом та підйомником для візків. Є 2 комп'ютерних класи та 7 навчальних, розрахованих на 30 учнів. Усього у ліцеї навчається 600 учнів у початкових класах. За словами директора Хмельницького ліцею номер 17, всього у новому корпусі можна розмістити 210 учнів. Будуть проходити заняття для учнів початкової школи, крім того, групи продовженого дня будуть працювати і спортивний зал. Збудували у новому корпусі спортзал площею 312 метрів квадратних. У ньому є оснащення для гри у волейбол, баскетбол, підлога зі спеціального покриття, яке призначене для цих видів спорту, каже вчителька фізкультури початкових класів Валентина Помаранська. Декілька років підряд ми практично займалися круглий рік на вулиці. Погода, не погода, мороз, не мороз, ми займалися на вулиці. Спортзалом користуватимуться й учні старших класів. За словами директорки міського департаменту освіти та науки Надії Балабус, добудова корпусу тут була потрібна. Заклад знаходиться в центрі міста, заклад показує високі рейтинги в нас за результатами ЗНО, тому він є популярним серед містян і кількість діток у класах більш ніж 30 осіб. У нас ще нові аудиторії, якраз моя донька має змогу перейти в кращий, світлий клас, у нас нові санітарні кімнати. За словами заступника директора генпідряду Артема Мацькова, система вентиляції у закладі виконана згідно норм. На будівельні роботи нового корпуса витратили 12 мільйонів гривень. Прибудова невелика, яка не використовувалась і була в аварійному, вже майже в аварійному стані. Ми її демонтували, ну і побудували 2 поверха. За словами директорки департаменту освіти та науки Хмельницької міськради Надії Балабуст, на території Хмельницького ліцею номер 17 планують побудувати ще спортивний майданчик. Вікторія Мельник, Олександр Горішевський. Новини на Суспільному. Хмельницький.